Українська народна казка «Синьобородий пан». Послухайте казку про одного багатого-пребагатого пана, який мав синю бороду. Він досі не одружився, бо та борода відлякувала молодих дівчат, і жодна з них не хотіла йти за нього. Недалеко від хутора, де жив синьобородий пан, було село. А в тому селі жила одна вдовиця з 2 доньками. Молодша дівка була дуже красна, і багатий пан почав заходити до неї. Через якийсь час він засватав доньку бідної вдовиці. Мати не перечила, аби її донька пішла заміж за синьобородого пана. Донька на те не мала великої охоти, бо не любила бородача. Але їй надокучило жити в бідності, і вона погодилась вийти за нього. Весілля відгуляли у багатого пана. То було таке славне весілля, що важко було б знайти йому подібне. Гостей прийшло стільки, що не кожен міг би полічити їх, а їсти пити було стільки, що аж столи вигиналися. Довго всі гуляли, веселилися, та й весілля має свій кінець. Гості розійшлися, і наші молодята лишилися самі. Так у згоді й жили. Синьобородий пан показав своїй жінці усі свої скарби та землі, усі череди та отари, і повторював, що вона дуже добре буде матися, лише най слухає його. Одного дня синьобородий пан і каже: «Жоно моя мила, у мене є ще й інші землі, і деколи я мушу бувати й на них. Скоро зберуся у дорогу, та ще й на довгий час, місяців на 6, бо хочу подивитися на свої поля в далекому краї. А ти, жоно моя мила, зостанешся дома і будеш берегти наше багатство, як беріг я сам. Ось тут маєш ключі від 12 моїх кімнат. У них золото і всякі інші скарби. Доручаю тобі вартувати їх. Можеш заходити собі до кожної кімнати, лишень не спробуй заглядати у нижню, підземну, бо коли туди зайдеш, біда тебе візьме». І він передав жінці ключі від кімнат, а сам зібрався і рушив у дорогу на 6 місяців. Молода жінка дала знати своїй матері, що вона лишилась на хуторі одна. Просила приїхати і погостювати в неї, привезти сестру, і добрих товаришок, і добрих сусідів. Та й аби недовго чекати гостей. А ми забули вам сказати, що в бідної вдовиці було ще й 2 сини, тільки вони служили у війську, обидва гусарами. Сестра написала і до них листа, запросила до себе у гості. Брати-гусари відповіли, що вони дуже радо відвідають її, і дали знати точно якого дня і якої години чекати їх на хуторі. Зібралися родичі і добре погуляли у новому родинному домі. Молода газдиня показала їм 11 кімнат, складені там скарби, і гості дуже тішились з того, що їх родичка так добре живе. Але прийшов кінець і тій великій гулянці. Мати й інші гості повернулися додому. Залишилася лише старша сестра молодої газдині. Тоді жінка згадала, що чоловік дозволив їй заходити у будь-яку з 11 кімнат, а 12-ту заборонив їй відмикати. Туди вона не сміла й зазирнути. Але тепер узяла ключі, спустилася вниз, там вона відімкнула 12-ту кімнату і стала як укопана. Посеред кімнати стояла колода з великою сокирою, якою бородач відтинав людські голови.
У великому страху молода газдиня замкнула кімнату і вибігла нагору. Глянула на ключ, яким відмикала 12-ту кімнату, а на ньому кров. Пробувала стерти, кров не стиралася з ключа. Помалу звечоріло, і почула вона, що на дворі загуркотіло. Вибігла на ганок, дивиться, а той її чоловік повернувся додому на возі. Тоді вона знову забігла до світлиці і почала ховати свою старшу сестру. Синьобородий пан піднявся сходами вверх, газдинька люб'язно зустріла його, прикидалася, що страшенно рада, а з голови їй не виходило, чому повернувся чоловік раніше, як їй було сказано. Ще ж не минуло 6 місяців. Дала чоловікові добре повечеряти і полягали спати. Повставали вони рано вранці, поснідали, і синьобородий пан першим ділом захотів оглянути ключі. Тільки взяв до рук ключі, відразу зрозумів, що жінка не послухала його, що вона відмикала і 12-ту кімнату. І пан сказав: «Тобі, мила жоно, бачу, дуже кортить усе знати, всюди зазирати. Раз ти зламала своє слово, тепер і на тебе чекає та сокира, яку ти побачила. Я спущуся в підземну кімнату, і як гукнув перший раз, ти вже приготуйся. Гукнув друге, починай спускатися. Гукнув третє, мусиш бути там, у 12-й кімнаті». Тоді жінка згадала, що 2 брати-гусари мають загостювати до неї на хутір якраз цього дня, якраз у цей час. Дач спустився у підземний хід, а нещасна жінка побігла до своєї старшої сестри, яку сховала в закутку найвищої кімнати. Звідти дуже добре було видно дорогу, якою мали прискакати на конях брати. Глянули сестри у вікно і справді побачили на конях 2 гусарів, котрі неслися до хутора. Тоді жінка сказала сестрі, що її чекає, і попросила: «Відразу, як тільки брати прискачуть у двір, ти швиденько поведи їх в підземним ходом до 12-ї кімнати». Ледве встигла жінка то сказати, як чоловік гукнув перший раз. Молода газдиня приготувалася йти. Синьобородий пан гукнув удруге. Тоді вона, ні жива, ні мертва, почала спускатися униз. Коли пан гукнув утретє, жінка вже стояла під дверима 12-ї кімнати. За той час газдинина сестра вибігла на двір. Якраз прискакали її брати-гусари. Сестра спішно повела обох до підземної кімнати, де синьобородий пан карав людей на смерть. Гусари ударили ногами у міцні двері та й за одним разом вивалили їх. Синьобородий пан побачив на порозі 2 гусарських молодців, і сокира випала йому із руки. Брати, не чекаючи, вихопили шаблі і зарубали пана. Молодша сестриця красно подякувала, що не дали загинути їй, а гусари раділи, що приїхали якраз у ту хвилину і не спізнилися. Сумна історія із синьобородим невдовзі забулася. Овдовілу молоду сестру взяв за жону один чесний хлопець. Вони відгуляли весілля та й зажили щасливо серед великого багатства, яке залишилося від синьобородого пана.